Так, глядачів каналу «Любиме село», приїхали на дачу, трохи не було часу, коли трохи виділити час собакам, зараз на вихованні молодесенька. Лаючка зараз їй 3 місяці і 2 тижні. Мухтар поїхав в Закарпаття до хорошого мисливця. Там писали всякі дурниці, чому продаєте, так виховували, це не продаж взагалі, з собакою не був пов'язаний, і дякувати Богу, вдома все добре, просто вирішив, що мені не потрібно однопом'ятника кобеля, тому що немає смислу його тримати. Якщо треба тримати, то брати щось інше, якусь лінію, щоб собі в'язати, і також мати свого кобіля. Під лайки, отака ситуація. Кобільок непоганий, досить перспективний. Лишилась насморочка, підросла. Гарно підросла, гарно одіта. Все поки що по стандарту, не знаю. Побачимо, яка вона нас буде вже в розквіті сил, коли вона виросте повноцінно. Будемо бачити. Зараз нічого вже їй не показую. По куницю не їхали. Не було часу, якось з роботою не виходить. Знайти час. Поки що тако собі гуляють, навіть в ліс ми не ходили з нею. То я нагадую, морочка. Мора. Це трохи до хати тут, щоб посидіти, щось трошки зазняти. Ну, поки що мені подобається екстер'єр, манера, досить така вона. Має характер свій такий непростий. Не можна, мора не можна. Екстер'єр оцінюєте ви. Собачки. Кинув іграшку. Трошки хай поіграється з нею. Мора. Мор. Мор. То ще глядачів не знаю, яку собаку завести. Якщо моя така правда, якщо любите полювання, живете десь в населеному пункті, чи маєте свою хату. Така морочка.
то візьміть собі до уваги лавочку. Вона дуже легка в утриманні, але маєте мати час, щоб з нею його проводити, вигулювати собачку, тому що дуже собаки енергійні і дуже хочуть сильно контакту з власником. Якщо її закрити вольєр, собака робиться неуправляємо, буде тікати, втікати з подвір'я, перелазити через паркани, шукати якісь шпари, дири і так далі. Повинна бути вона вигуляна. Дуже розумні собаки, тому що з цими собаками всі знаєте, що люди свій час і жили. І собаки годували людину, а не людина. Собаку в деякій мірі, тому що собака працювала на власника і допомагала добувати дичину. Були колись такі часи. Ви знаєте, напевно, що кожен мисливець десь глибоко в душі є, як то колись були ті люди, промисловики. Кожен мріє про якусь таку свою хатинку мисливську. Хтось має більше грошей, вкладає, робить все дуже гарно. Хтось такої змоги немає, робить мінімально. В моєму випадку, бачите, відновили хату. Таку стареньку на дачі. Є піч стара, навіть ці печі, напевно, що більше. Років десь, напевно, 60 точно є, може і більше. Може і більше, як 60. Колись тут моєї дружини бабця пекла хліб на ній. Отакі. Пропалюємо трошечки, запалили дровами. Стараємось такого, приїжджаємо сюди, пропалюємо. Пічка нагрівається і залишаємо. Тому що, щоб хата в нас не знищувалася. Пробили ремонт вже як рік. Досить все гарно тримається. Отак, побілочка. Дякую, Васька, тобі за ліжко, Вася. Міняв свою мебель, за ліжечко підігнав. Палац, Вася, напевно, що з зали, та Вася. Все тут знайшло собі місце. І так, приїжджаємо сюди. Тут собаки утримуємо. І хто бажає, приїжджайте в гості. Посидимо, почаюємо. Є якась така, то кажуть, задум такий зробити. Такий куток. Всі досягнення собак, якісь фотографії. Можливо, щось будемо в цьому плані працювати. На утриманні, що зараз є, тільки молода лаючка. Молода лаючка зараз є 3 місяці і 2 тижні. І паньоль Бретон. Така бретоночка наша. Колі, привіт, Мензюку. Надіюсь, візьме її під своє виховання і зробить з нею хорошу мисливську собаку. Коля це вміє, знає. І в нього обов'язково це вийде. Собака як міг, так і тренував сам. Вже якраз є рік. Вже Богдась весною поїдемо до нашого також хорошого такого експерта, заводчика лягавих собак. Хто Колю всі багато знаєте, так що тут заліпде без питань. Така морочка. На вулиці зараз сніг, чистесенько. В принципі, не вважаю це розумним, щоб собаки були в хаті. І люди, що люблять собак, взагалі на повному, така от, тримають в обсязі собак в хаті. Але так, як беру, тут нічого такого не нашкодять, тому що болота немає. А на вулиці знімати у мороз таки зараз немає. Якось таке от бажання, ти вже щось хочеться вам показати. Зараз, ти що? Ого. Тут не розв'язалися. Ну, бачите, треба що брати на кабана бретонів. Як кабанчик це цікаво. Дуже часто потужні собаки, настільки мазисті, вони на постійно в мене бігають. Вона така розкачена, як бультер'єр, напевно. Вона просто своєю вагою прибуває молоду лайку, вона досить така потужна сучинка така. Але дуже розумна і роботя, гарний пошук. Стоєчка, все поки що в неї вже виходить помаленьку. Така бретонка, бачите? Робить вже стоєчку.
по пауку. Що можу розказати? Це в мене друга, третя вже бетонка. Одна була куплена в старшому віці, були 3 роки, мені з нею не пішло. Трошечки поставив і був на птицю. Продали людині, людина задоволена, людина розпрацювалася, розкрив її на всіх 100%. І досить нею задоволений, зараз трохи з ним контакт втратив, він з Дніпра. Нічого більше за неї не знаю я. Потім була від тієї собаки, він мені подарив цуценя. Воно в мене виросло до 7 місяців і якихось певних причин захворіла і здохла вона. Потім я придбав в Києві цю собачку. Альфочку. А вже то бачив попереднє відео. Про морочку бачили, як купляли, як забирали, як наросла. Який там неї темперамент. По яких собаках також ще нічого говорити не буду. Той вже з товаришів знає, хто такі піш, з ким спілкуємося. А вже більше, якщо вона нормально себе покаже, то вже і тоді не встигну буде показати батьків. Бартонка перемагає, бачите. Море, давай не позорим. Як тебе якась лягала, тебе на лопатки поставила. Вставай, давай. Морочка, що ти що здаєш позицію? Альфа потужницька. Грудина така, як підбуля. Глядачі, ситуація така, так що всім дякую за увагу, більше ще поспілкуємося, десь треба вийти вже трошечки на поле, хоч прогулятися з ними, ближче до вихідних десь підемо, пройдемося, так що щось зазнімлю, вам покажу, всім дякую, до побачення, дівчата, ну встали, молодці, сидіти, Альфа, сидіти, молодець, голос, лежати. Молодець. Гуляй. Все, молодець, гуляй. Альфа, гуляй. Молодець. Альф, сидіти. Сидіти, Альф, сидіти. Сидіти, молодець. Все, всім до побачення.